Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про місцеві події. І далі коротко про тему випуску. Без шансів на одужання. У Дніпрі в обласній лікарні пацієнт помер від важкої форми вірусно-бактеріальної пневмонії. Не просто чисто, а стерильно чисто. Міські перевізники зобов'язані дезінфікувати транспорт. Клінічні дослідження на варті одужання. У Дніпрі лікують рак за міжнародними програмами. В обласній Дніпропетровській лікарні імені Мечникова помер пацієнт. У чоловіка діагностували пневмонію тяжкої вірусно-бактеріальної форми. Йому було 63 роки. Він мешкав у п'ятихатках. У вкрай важкому стані його доправили до стаціонару вже на 22-й день захворювання. Як кажуть медики, стан був дуже занедбаний. Лікарі робили все можливе, щоб врятувати пацієнта, але хвороба виявилася сильнішою. 5 лютого пацієнт помер. Хвороба зруйнувала легені майже повністю. Від органу дихання залишилося лише 5% живої тканини. У реанімації лікарні перебуває ще троє пацієнтів із пневмонією. Їхній стан розцінюють як надважкий. Життя підтримується через апарат штучної вентиляції легень. Медики закликають усіх мешканців не займатися самолікуванням. У разі захворювання одразу звертатися до лікаря. Мужчина не болел, был относительно здоровым человеком, но почему-то своевременно не обратился к врачу. Я призываю всех наших жителей Днепропетровской области, если вы болеете больше 3 дней с высокой температурой, найдите возможность обязательно показаться врачу. Потому что после вирусных пневмоний 3 человека, которые у нас лежат в настоящее время, находятся в тяжелейшем состоянии. Они не могут находиться в реанимационном отделении. Им всем необходим кислород, им всем необходима помощь врача-реаниматолога для того, чтобы они выжили. Станом на 6 ранку, 7 лютого, надзвичайники повідомили про 19 врятованих від негоди людей. За попередню добу із заметів витягнули 12 автомобілів, з яких 3 – це карети швидкої допомоги. Надзвичайники також допомагають прибирати повалені дерева, а з тих, що вціліли, знімають домашніх тварин, яких налякала негода або гучна техніка. Досі без електропостачання лишається близько 16 населених пунктів області. Загалом протягом доби для ліквідації наслідків негоди від головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області працювали більше 80 людей і 20 одиниць техніки. Епідемічний поріг на Дніпропетровщині перевищений у 1,5 рази. Це близько 30 тисяч хворих на грип, більше половини – діти. Станом на 7 лютого по області зачинено більше 500 шкіл. Рівень захворюваності у цьому сезоні на 83% вищий за цей самий період минулого року. До кінця лютого цей показник тільки збільшиться, прогнозують у Центрі громадського здоров'я. На прошлой неделе в Украине зарегистрировано 2 летальных случая, и таким образом общее количество летальных случаев по Украине, которые лабораторно подтвержденные, на сегодняшнее число составили 15 случаев. По области летальных случаев на прошлой неделе у нас не было зарегистрировано. Вместе с тем, в текущем эпидемическом сезоне у нас зарегистрирован 1 лабораторно подтвержденный летальный случай. В соответствии с данными вирусологического мониторинга на территории области у нас циркулирует вірус грипа А, це H1N1 пандемічний. І також фахівці із Центру громадського здоров'я нагадують, нашумілого коронавірусу в Україні немає. Проте попередити захворювання готові. До Києва надійшла тест-система для виявлення коронавірусу. Єдина на всю Україну. Вона оброблятиме результати з усіх регіонів. Станом на ранок 7 лютого у світі зареєстровано 31,5 тисячі випадків захворювання на коронавірус. Серед них летальних – 639.
Пока одна тест-система, это порядка там, 30-40 исследований, этого на данный момент достаточно. И исследования будут проводиться в референс-лаборатории Центра гражданского здоровья. Сначала проводятся лабораторные исследования, исключаются вирусы гриппа и респираторных, других респираторных групп, а потом уже клинические, которые определенные случаи или подозрительные, тогда уже пробы от этого человека будут направляться в референс-лабораторию. Щойно епідемія грипу дісталася Дніпропетровщини і кількість хворих перестрибнула епідпоріг. Лише після цього в місцях масового скупчення людей почали вживати додаткових заходів. Зокрема, громадський транспорт у Дніпрі терміново розпорядилися дезінфікувати, а водіїв зобов'язали носити захисні маски. В зв'язі з санепідеміорежимом в місті ми обрабатуємо автобуси дезраствором. Громадський транспорт – невідворотне скупчення людей. А отже, під час епідемії будь-який автобус чи маршрутка – зона ризику. Два тижні всі 1215 транспортних засобів, які здійснюють перевезення, кілька разів на день будуть ретельно мити і дезінфікувати. Один раз на добу проходить на базі транспортний засіб обробку, тобто це повністю весь салон транспортного засобу, він обробляється спеціальними засобами, після котрих він має провітрюватись понад годину. Та у міжрейсовий час транспортні засоби також додатково аерозольним методом обробляються антисептиками. У електротранспорту це санобробка проводиться перманентно, тобто протягом усього року. Зараз вона також посилена. Навіть підлога миється зрушено. Також протираються і стінки автобуса, і поручні, і люки. Тобто все, за що можуть триматися люди, обробляється відповідно. Водіїв зобов'язали працювати у захисних пов'язках. Вони не пручаються. Хворіти, кажуть, не хочеться. Кожні 3 години ми міняємо ці маски. Ну, треба. Мене не заставляють, але я сам для себе, то що вдома маленький дитина, я не знаю. Чим-то безпечно. Ну, а що діти? Наша-то робота. Потрібно якось працювати ще як. Це добре, це правильно. Зараз багато болячок і з епідемії цієї. Це правильно для забезпечення пасажирів і водія, так само це добре. Пасажири теж згодні, що громадський транспорт в епідемію – не кращий варіант пересування. Але в багатьох нема варіантів. Тож, якщо транспорт по-чесному дезінфікуватимуть, переживатимуть менше. Напевне, по закінченні зміни або, може, і всередині зміни повинні якісь заходи такі проводитися. Або обробка якась салону, чи мити його з якимось дезінфекційним засобом. Напевне. Я внука і на футбол вожу, і це все ж з маршрутки, коротше. Треба дезінфікувати? Я так думаю, що треба. Ми касаємося руками, діти, все-таки там, дишимо, трогаємо. Нет можливості помити руки, скажімо так, зразу ж. Тому да. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Новітні методи боротьби із раком. Центр міжнародних клінічних досліджень у Дніпрі пропонує пацієнтам безкоштовне лікування за індивідуальними програмами. Вони лікують 80% усіх злоякісних пухлин. Наразі лікування саме у Дніпрі проходять більше 300 людей із різних міст України. Медики упевнені та намагаються переконати потенційних пацієнтів. Клінічні дослідження дають можливість збільшити і тривалість, і якість життя онкохворих. Вікторія – пацієнтка Дніпровського центру міжнародних клінічних досліджень. З квітня 18-го вона лікує онкологію за так званою персоналізованою програмою. До цього, каже, зверталася у різні заклади України, але стан погіршувався. Тут за мене дякую колективу, врачам. Всем. Они за меня боролись 22 дня, вывели меня на нужный уровень, включили в программу. Выдаются нам препараты, мы за это не платим ничего. Абсолютно. Как бы. Приезжаем на осмотры, обследования, сдаем анализы. Если анализы позволяют, значит мы капаемся. Если не позволяют, мы проходим терапию. Програма передбачає новітні методи лікування і діагностики злоякісних пухлин. Вона доступна для пацієнтів на різних стадіях захворювання. Зараз всі шукають імунотерапія раку. Нобелівська премія лише 2 роки тому була, а у нас зараз біля 200 хворих уже пролікована з цими методиками. Є новітні методики хіміотерапії, високоточної терапії і так далі, і так далі. У кожної програми до 40 критеріїв відбору.
хвору, науково обґрунтованих показників. Пацієнт має відповідати усім, аби методика була для нього корисною. Лікування триватиме стільки, скільки воно допомагатиме хворому. Є такий так званий період скринінгу. Це десь 2 тижні, за який час ми встановлюємо всі особливості стану хворого. І десь у 60% випадків хворі йдуть у програму, у 40%, на жаль, вони не проходять так називаємий скринінг, і тому їм вона не показана. Але ж я хочу чітко зауважити, тут немає ніяких інших приводів відхилити хворого, крім невідповідальності його стану, проблем і хворобі. Дослідження фінансують зарубіжні партнери центру. Це компанії 40 країн світу. Вартість лікування одного пацієнта за програмою може складати від 3 до 5 тисяч доларів. Буває дуже-дуже прикро, коли бачиш в Фейсбуці об'яви, дайте гроші, поможіть, спасіть, помогіть і так далі, так далі. От. Або люди вже почали лікування за свої власні кошти. А ти знаєш, що в цей час у тебе йде міжнародна програма, де все це є абсолютно безкоштовно. Дніпровський центр міжнародних клінічних досліджень найбільший в Україні. Наразі тут проходять лікування більше 300 людей. Уже сьогодні у нас є спостереження раку грудної залози 4-ї стадії, метастатичної, з віддаленими метастазами, де хворі живуть уже близько 10 років. Так, немає гарантій, так, це чесно, але точно і якість життя, і багато іншого повинно бути кращим. Тобто я закликаю всіх не здаватись, проводити цю активну боротьбу за дні, тижні, місяці, а потім і роки свого життя. Центр знаходиться на 8-му поверсі 4-ї міської клінічної лікарні Дніпра. Детальну інформацію про критерії клінічних досліджень можна подивитись на сайті закладу або звернутися за номерами, що на екрані. Георгій Марков, Дмитро Большак, новини 9-го каналу. Я нагадую, що всі матеріали нашого випуску можна знайти на сайті та у соціальних мережах 9-й канал Дніпро. Ми рухаємося далі і в другій частині випуску про таке. Червона доріжка, лімузини та вечірні туалети. Бал для людей з інвалідністю втретє пройшов у Дніпрі. Олег Голосій у Дніпрі. Галерея «Артсвіт» презентувала маловідомий творчий доробок художника. Художник, який поспішав жити. Дніпровська галерея «Артсвіт» презентувала живописні роботи Олега Голосія. Це одна із знакових фігур сучасного українського мистецтва. Його роботи досить містичні. Художник звертався до античної міфології, біблійних сюжетів і філософії. Олег прожив лише 27 років та, як митець, був дуже працьовитим. У творчому доробку понад 300 живописних робіт. Деякі, він, кажуть, написав за одну ніч. Галерея «Артсвіт» представила трохи більше десятка. Окремою частиною експозиції став особистий архів брата художника – Дениса Голосія. Це світлини, записники з віршами і замальовками, і щоденники художника, про які мало хто знав. І це ще далеко не все, чим унікальна ця виставка. Своїми враженнями про неї незабаром поділиться наш власний гід по мистецтву Станіслав Пивонос у програмі «Культурне меню». Якщо ж ви прагнете побачити роботи Олега Голосія, маєте місяць. У Дніпрі виставка триватиме до 7 березня. Це художник, який був відкритий людям, але в той же час залишався досить таким замкнутим в собі, який досліджував цей світ, який цікавився роллю художника в суспільстві і як він може впливати на те, що відбувається в суспільстві. І мені здається, що саме це така якась заглибленість в важливі теми, вона має мати відгук у глядача. Багатьом із них вперше випало одягнути костюм або вечірню сукню. Бал для людей з інвалідністю відбувся у Дніпрі 6 лютого. Одночасно із нашим містом такі ж заходи провели ще й у десятках країн світу. Для більшості учасників подія стала першим у житті випускним. Про незнайомі почуття та емоції далі Юлія Бублик. Третій бал для людей з інвалідністю зібрав у Дніпрі близько 200 учасників. Назва заходу незмінна – «Night to Shine» або «Час сяяти». Он придуман в Америке известным футболистом Тим Тибоу. И в этом году балы принимают более 720 городов по миру. И это более чем 40 стран.
В Україні бали проводять уже в 4 містах – у Дніпрі, Києві, Одесі та Луцьку. Але першим до традиції долучилося саме наше місто. Для людей з інвалідністю, запевняє організаторка, це надважлива подія. У многих из них нету таких обычных праздников, как у нас, походов на дни рождения, на свадьбы. Не было никогда выпускного. Вы понимаете, когда вы сидите в 4 стенах, и кроме обычной домашней одежды, вам нету смысла что-то надевать нарядное или покупать. Это сейчас уже инклюзивно, ребята ходят в школу, а тогда немножко так прятали таких деток. Вот, поэтому и не было даже, и мысли не было пойти на выпускной. Это мероприятие позволяет ощутить себя в роли королевы, королевы красоты. Я когда первый раз на этом балу была, у меня было ощущение вот в американских фильмах. Вот бутоньерочки, вот эти вот лимузин. Люди получают красивые прически, макияж, одеваются в красивую одежду. Вот на нескольких фотозонах получают красивые фотографии от профессиональных фотографов нашего города. Кожен учасник мав нагоду пройти червоною доріжкою, вдягнути корону і бутоньєрку. У програмі концертні номери, танцювальний флешмоб та перший за 3 роки – конкурс талантів. На нього попередньо зареєструвалися 8 учасників. Хтось поє, хтось пише музику, хтось зачиняє стихи, хтось робить оригамі, і це робить достатньо класно. Олександра, цей бал другий. Як почув про талант-шоу, одразу вирішив – спробує. Я людина з інвалідністю з народження. У мене це народження вади, руки, лівої, очі, ну, такі, трошки з ногами, але не відчуваю в цьому якогось перешкод навпаки, веду активний образ життя. Олександр має вищу освіту і зараз працює фахівцем з енергетики. Себе вважає драйвовою людиною, тому і пісню для конкурсу обрав хайпову. Але й в святковій атмосфері люди з інвалідністю згадують про наболіле, про відсутність інфраструктури та небажання держави працевлаштувати таких, як вони. Навіть на бал, кажуть, потрапити вдається не всім. Приглашають сюди, в основному багато українських гостей, а їх всіх заявили. А тих, які я знаю, ребята, молоді, вони сидять вдома. Я хочу обратити внимание, що всі інваліди одинакові. Ми себе маємо востребувати, ми запропонувати. У нас є в цьому жилка, є в цьому потреба, є в цьому велике бажання бути успішно реалізованою. Юлія Бублик, Валерія Краснова, Андрій Сергеєв. Новини 9 каналу. У програмі «Ранковий кавер» на 9 каналі «Нові резиденти». Кожного ранку ви маєте можливість послухати унікальний колектив – військовий оркестр оперативного об'єднання сухопутних військ у Східній Україні, скорочено ОК «Схід». Територія відповідальності – військово-сухопутна зона Дніпропетровської, Харківської, Донецької та Луганської областей. Управління оперативного командування розташоване у місті Дніпро. Тут же базується і оркестр. Всі його музиканти служать у Збройних силах України. Всі мають військові звання і вміють те саме, що і бойові офіцери. І навіть більше. Додатково всі мають музичну освіту, володіють різними інструментами, деякі співають. Керує оркестром військовий диригент капітан Олександр Жарій. В репертуарі не тільки марші та патріотичні композиції. Підіймати дух оркестранти готові і світовими хітами – і ретро-музикою, і святковими попурі. Вмикайте 9 канал о 8 ранку по буднях і прокидайтеся із музикою.
були всі матеріали нашого випуску. На продовження дивіться і слухайте про погоду, спорт та програму «Культурне меню». А в актуальному інтерв'ю будемо говорити про другу частину медичної реформи, що чекає українців із 1 квітня. Не забувайте шукати нас у соціальних мережах «9 канал Дніпро». Побачимось вже у понеділок. Гарних вам вихідних і нехай щастить. До побачення.